Зима на Черкащині буде холоднішою за попередню, але не аномальною. Побільшає і ожеледиці. Такий прогноз обласних метеорологів. Зниження температури вони обіцяють після 20 грудня. По області рятувальники розгорнуть понад 4 десятки пунктів обігріву. Як ще служби готуються до можливих зимових негараздів, бачила Ірина Куйбіда. Німецькій вівчарці Джастін 7 місяців. Зараз вона проходить навчання і готується за потреби рятувати людей. Її старші чотирилапі колеги вже кілька разів знаходили загублених у лісі. Залучатимуть хвостатих помічників і в разі виникнення зимових надзвичайних ситуацій. Тож оглядини вони проходять на рівні з усіма службами швидкого реагування. Тактико-технічні характеристики, будемо так говорити, даного виду пошуково-рятувальних робіт – це 15 кілометрів за 5 хвилин, що конкурує з надсучасними тепловізорами, сканерами і так далі. Плюси собаки – нема батарейок, є випадки, коли собака при роботі дистанційно врятовує життя самому кінологу. Поруч із кінологами готовність ліквідовувати надзвичайні ситуації демонструють медики, надзвичайники, газовики, енергетики, електрики, водоканалівці. Показують справність техніки і розповідають, з чим вже доводилось стикатись. Наша група займається виявленням, знищенням, знешкодженням боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни та сучасних боєприпасів. Майже кожного дня у нас є залучення на знищення, на виявлення. За рік на даний момент у нас близько 150 залучень. На Черкащині мають цілодобово чергувати 24 місцеві мобільні групи швидкого реагування. Їхню підготовку перевірятимуть із 14 грудня. Першими ж технічну готовність показали обласні служби. Медики, надзвичайники, служби охорони громадського порядку, електро-, тепло-, водо- та газопостачання. Загалом понад 120 спеціалістів і більше 30 одиниць техніки. Звітували про сили, засоби і матеріально-технічні резерви. В першу чергу це пов'язано з тим, що з 20 числа йде різке погіршення погодних умов. Друге, що в нас наступає новорічні, різдвяні свята, потім йде водохреще, цілий ряд свят, де всі мобільні, як говориться, люди розслабляються, але ми повинні перевірити готовність всієї області. Зауважень до готовності мобільної групи перевіряючі не мають. Кажуть, за необхідності негоді дадуть гідну відсіч. Вони вже мали досвід участі в ліквідації, чи то на драмтеатрі, чи то на пожежогасінні в Городищенському районі і в інших випадках. Ми пересвідчились роботи техніки в повному комплектуванні як медобладнанням, так і специфічними засобами для ліквідації завалів, для ліквідації пошкоджень на лініях електропередач, на кабелях, на комунікаціях. Ірина Куйбіда, Сергій Єфімов, Віка, новини.